Незабутнє, єдине, останнє та найсильніше. Все це стосується кохання. Незлічена кількість назв, проте суть одна – глибоке, сильне почуття. Саме про історію кохання – мелодрама «100 хвилин для двох» за п'єсою «Сузір'я» британського драматурга і сценариста Ніка Пейна. Вона і стала першою прем'єрою муніципальної театральної платформи «Дім актора» у новому сезоні. Ну, десь півроку, насправді, ми готували виставу, але я б не сказав, що можна брати всю цю відстань, тому що найактивніша робота була останній місяць, і я гадаю, що от саме за останній місяць ми плодотворно зробили цю виставу такою, як вона є зараз. Це дуже цікава вистава, це вистава про Всесвіт, тому і всесвітнє враження таке космічне, неоднозначне, будемо дивитися, якщо в нас вийшло, та відкривати в собі нові відчуття. У сюжеті вистави історія кохання Роланда і Маріани, яка повторюється незлічену кількість разів. Стосунки закоханих розвиваються у трьох різних вимірах – у мультивсесвіті, де одна історія може мати декілька варіантів фіналу. Євгенія Царегородцева, виконавиця ролі однієї з Маріан, певнена, вистава обов'язково зачарує глядача своєю атмосферою. Ну, мені подобається, що Маріана моя, вона досить різка, от. Така, не розмазана, мені це подобається. Мені дуже подобається, я дуже чекала, мені подобається хореографія, мені подобається п'єса сама дуже сильно. От, і мені подобається в цілому атмосфера, яка створила. П'єса поєднує теми кохання та теоретичної фізики, що вже доволі незвично, оскільки наука не часто потрапляє у фокус драматургії. «100 хвилин для двох» – спільний проєкт всіх підрозділів Дому актора, театру лабораторії ВІД, театру танцю та джазового оркестру «Сіті Біг Бенд». А мені здається, що це дуже важливий спектакль, адже в ньому наші танцівники, наші актори, наші музиканти випробують себе в новому жанрі, в новому форматі і говорять про дуже філософські аспекти людських взаємовідносин, людського життя, які, мені здається, будуть дуже втішними для глядачів. Вони отримують якусь підтримку і знання про те, як прожити складний період у своєму житті, як ставитися до всього з філософською глибиною. Виставу «100 хвилин для двох» презентували глядачам вихідними. Всі квитки було продано заздалегідь, а в залі – суцільний аншлаг. Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, телеканал МТ.